Про цю клумбу мріяли давно, навіть назвали по-особливому екологічна долина. У третій школі, яка має хіміко-біологічний напрямок, вчителі та учні мають особливе ставлення до природи. Нашою мрією було наприкінці декади утворити на вході центральному нашої школи екологічну долину. Але ландшафтна архітектура – це доволі коштовна річ, і тому ми брали участь і в збиранні вторинної сировини, пластикових пляшок, благодійних внесків ПЕТ-колективу, батьківської громади. Гуртом висаджували, садили, вбирали ділянку, весело, дуже добре. Ми хочемо, щоб коло нашої школи був дуже гарний вхід. Ми хочемо озеленити шкільне подвір'я і щоб інші школи заздрили нашій школі, що в нас є екологічний клумба. Сьогодні перед зимою висаджують останнє дерево на клумбі. Депутату від партії вільних демократів Сергію Ткаченку допомагають учні-активісти та діти з обмеженими можливостями. Небайдужий черкасець допоміг навчальному закладу з ландшафтним проєктом та подарував рослини. Тепер треба, щоб рослини перезимували. Я надав консультації, як їх зберігати на зиму. Тобто ми підскажемо вчителям цієї школи. Мені взагалі дуже цікаво, коли це піднімається питання екології в нашому місті. Незабаром зазеленіє двір будинки 81 та 83 на вулиці Героїв Дніпра. Депутат Сергій Ткаченко пообіцяв місцевим жителям будинку висадити кущі та дерева. Коли ще я в дитинстві приїхав, в 76-му році, в це місто, і закохався так, бо тут такі були величезні каштани, все таке було зелене. Зараз велике бажання займатися зелененням і благоустроєм, і привчати наших дітей до цього. Цієї осені за сприяння Сергія Ткаченка тут встановили дитячий майданчик. Гарно кататися, особливо на барабанах і лодочки. На них весело, мені дуже він подобається. Наш старий, він начебто такий пустий, а цей, він такий веселий, як сонечко. Довгі роки мами з дітьми спостерігали, як подвір'я перетворюється на автомобільну стоянку. Нарешті і на їхній вулиці свято. Я тут з дня основання цього будинку. Тут була, отут стояло чуть-чуть таке щось наподобіє качелі і більш нічого. В мене троє дітей виросло, у них такого, звісно, не було. А зараз усе внучок, хоч йому тільки рік і три місяці, але він залюбки катається на качелях. Ми дуже-дуже довольні. Дворічний Дениско вподобав гойдалку. Його мама тепер точно знає, де гулятимуть удвох. Дуже подобається, що зробили площадку. Я, по-перше, що дати дітям гуляти. Нас тут не було де гуляти діткам. А тепер, щоб не робили нікуди шкоди, є місце для проведення вільного часу. Щоб нині було весело, напередодні Сергій Ткаченко та активісти комітету самоорганізації населення «Митниця» потрудилися на славу. Люди влаштували суботник, прибрали територію. Спеціалісти встановили майданчик і огородили його парканом. Нарешті, скажімо так, дуже гарно, що тут такий у нас є депутат Ткаченко Сергій Володимирович. Ми його підтримали ідею, щоб поставити тут дитячий майданчик, залюбки прийняли і мамки, мешканці, дітки, які тут проживають. Дуже задоволені цим майданчиком. В день відкриття майданчика депутат організував для малечі веселе свято. Разом з маленькими черкасцями Сергій Ткаченко щиро радів. Адже, на його переконання, життя в місті можна покращити, роблячи разом добрі справи. Юлія Кропива, Володимир Мельник, Віка Новини.